5 довгих років. Стільки часу минуло з моменту створення 40-го батальйону тероборони «Кривбас». Підрозділ сформували навесні 14-го задля захисту рубежів Дніпропетровщини. Проте доля та військове керівництво направило згодом наших земляків брати участь в найзапекліших боях із ворогом безпосередньо на Донбасі. Наші одні з перших вступили в вогняний контакт із агресором. Воєнкомати за 3-4 дні повністю комплектували батальйон. Було за неділю пройдена підготовка, якщо можна назвати підготовкою. І батальйон був відправлений в неізвісність, тому що прикази мінялись кожен час, два, три. І на долю батальйону випала найскладніша задача в 2014 році, коли ще не зустрічалися вплотную з ворогом, з російським ворогом. Поіменно згадали всіх кривбасівців, що загинули в боях на сході країни. За час існування підрозділу в зоні АТО загинуло 59 армійців. Ще 16 вояків досі знаходяться в полоні на непідконтрольних територіях Луганщини та Донеччини. Наприкінці заходу військовий капелан привітав всіх причетних із річницею створення підрозділу. Загалом вшанувати пам'ять полеглих побратимів прийшли колишні командири батальйону, армійці, родичі загиблих військових, представники духовенства, волонтери та небайдужі містяни. Я гордий за те, що я міг бути поряд з вами, хоч деякий час. І ті хлопці, які пішли і віддали своє життя, вони більше не раби. Вони герої України, і вони сини Божі, за що я дякую батькам, жінкам і дітям. По завершенню біля стели із світлинами загиблих бійців відслужили паніхіду. Опісля всі бажаючі відправились на центральне кладовище, на Алею Слави, покласти квіти до могил загиблих військових. Олександр Фефілатів, Микита Бондаренко, Перший міський.